Катерина – матір дворічного сина. Жінка розповідає, дитячий садочок закрили на карантин. Тому спершу залишала дитину на чоловіка, потім на племінницю. Зараз доглядає за сином сама. Я взяла на час карантину відпуск на 2 тижні, ежегодний. Вот, так як не з ким оставити. Тому що всі родственники працюють. Ірина не має змоги покинути сина вдома. Тому, коли запровадили карантин, почали з чоловіком думати, що робити, аби син вдома сам не надьгував і менше часу проводив в громадських місцях. Цю неділю він буде зі мною на роботі, а потім ми вже відправимо на 2 тижні спочатку к одній бабусі, потім до іншої бабусі. Мама 2 дітей Наталя іноді змушена залишати сина і доньку самих. Каже, її робочий графік вимагає лише кілька годинної відсутності вдома. І вона впевнена, діти зможуть цей час побути самі. Але, звісно, вона хвилюється. Виходу немає іншого, крім як лишати дітей вдома. Вони вже доволі дорослі, там сину 10, дочці 8 років. Тому, в принципі, там 2-3 години самі посидіти вони можуть. Але, звичайно, я хвилююся, коли їх лишаю, тому намагаюся якомога скоріше повернутися додому. Бо діти вдома самі. В компанії з надання послуг няні розповідають, паніки вони не спостерігають. Попит трішки виріс, але батьки здебільшого самі знаходять вихід з нинішньої ситуації. Ми можемо сказати наступне. Спрос на няню вирос буквально на 20-30 максимально процентів. Ми можемо констатувати те, що люди по-прежньому вибори нянь к вибору нянь відносяться осознанно. У поліції кажуть, багато дітей все ж таки змушені бути вдома самі. Тому просять батьків постійно нагадувати їм про дотримання правил безпеки. Зокрема, як безпечно користуватися побутовими приладами вдома та поводитися з незнайомцями на вулиці. Не надавати в жодному разі інформацію про себе, про батьків, про місце проживання та телефони. Не вступати в контакт. І на пам'ять потрібно все ж таки нагадати, вивчити необхідні номера екстрен служб. Це 101, 102, 103, 104, і в яких випадках маємо необхідність звертатись саме до цих ліній. І найголовніше, підсумовують правоохоронці, батьки мають чітко усвідомлювати безпеку дитини і їхня цілковита відповідальність. Кристина Малікова, Костянтин Кесар, Євген Коденцов, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».